1 жовтня стартувала монетизація пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Тепер діятимуть дві системи надання пільг у грошовій формі – готівкова і безготівкова. У безготівковій формі вони призначатимуться пільговикам в автоматичному режимі за прикладом безготівкового надання субсидій через Ощадбанк. Перерахування сум пільг буде здійснюватися в наступній послідовності. Спочатку за послуги теплопостачання, потім за послуги газопостачання та електропостачання, які йдуть на опалення, потім водопостачання та водовідведення, наразі електропостачання, газопостачання, вивіз сміття і послуги управління багатоквартирним будинком. Пільги у готівковій формі призначаються на підставі поданих особисто заяв до органів соцзахисту населення за місцем проживання. За бажанням пільговика кошти будуть передані через банк або пошту. Якщо пільговик отримує пільги готівкою, то він сплачує усі спожиті житлово-комунальні послуги самостійно і у повному обсязі. Якщо пільговик отримує безготівкову пільгу, то він, як і раніше, сплачує лише частку платежу, а суму пільги за нього сплачує підприємство надавачам житлово-комунальних послуг «Ощадбанк». У зв'язку з цим фахівці наголошують, нарахування за житлово-комунальні послуги вже за жовтень здійснене у повному обсязі, без урахування пільг та субсидій. Якщо виникло якесь питання по призначенню субсидії або субсидія не надійшла, рекомендуємо просто звернутися до управління соцзахисту, тому що, на жаль, скільки вже ми працюємо з цим, але, на жаль, виникають помилки і в програмному забезпеченні в тому числі, тому можливі моменти, коли субсидія не перераховується. Не потрібно переживати, необхідно звернутися до районного управління соцзахисту, усунути цю помилку і кошти будуть обов'язково виплачені. Юлія Вітряк, Микита Бабенко. Цей день.